Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про Карпати. Це не просто гірська система, це цілий світ, який неможливо повністю осягнути, поки не потрапиш туди особисто. Уявіть, ви стоїте на вершинах стародавніх гір, навколо вас вікові ліси, що шумлять від подиху вітру, а десь далеко чути дзюрчання кришталевих струмків, що звиваються між каменями. Ви вдихаєте найсвіжіше повітря, яке, здається, наповнює кожну клітину вашого тіла новою силою. І тут важливо зрозуміти, Карпати – це не тільки про природу, це також історії, легенди життя людей, які тут народжувалися і виростали. Це атмосферне місце, де кожен камінь, де кожен подих вітру несуть частину цілої епохи. Візьміть, до прикладу, Говерлу. Хто не чув про найвищу гору України? Її висота 2061 метр. Але цікаво те, що через природні процеси вона щороку підростає або викорочується. Адже зсуви, ерозія ґрунту, рухи тектонічних плит змінюють її форму. А ще на самій вершині стоїть геодезичний знак. Якщо пощастить і погода дозволить, з Говерли можна побачити не лише Карпати, а й навіть Румунські гори. Уявіть собі, стоїте на даху України і через хмари розглядаєте іншу країну. Спостерігаєш за горизонтом, де лінія між двома світами стає майже непомітною. І це тільки початок. Карпати – це також водоспади, одні з найвищих в Україні. Наприклад, Манявський водоспад, який вражає своєю красою та величчю. Але ось що цікаво, у 17 столітті поруч з цим водоспадом був монастир, де ченці вірили, що вода з цього місця має неймовірну силу очищати душу. І навіть сьогодні місцеві кажуть, що занурившись у воду Маняви, можна не лише відчути себе молодшим на кілька років, а й зцілитися від багатьох хвороб. Навколо водоспаду розташовані численні джерела, з яких місцеві називають криницями здоров'я. І навіть зараз люди приїжджають сюди, щоб омолодитися за допомогою цілющих вод. Наступне місце, яке варте уваги – Карпатський біосферичний заповідник. Це справжній храм природи. Ви прогулюєтеся серед тисячолітніх дерев і здається, що кожне дерево тут мовчки розповідає свою історію. Тут можна знайти ті ліси, що не зазнали втручання людини за століття. І гуляючи між деревами, яким понад 500 років, наче потрапляєш у інший час, в іншу реальність. Особливо вражає дуб, це таке дерево, якому вже більше 1000 років. Він пережив навіть часи Київської Русі.
У цих лісах мешкають рідкісні види тварин, зокрема бурий ведмідь, якого місцеві називають хазяїном лісу. А як щодо Драгобрату, це найвищий гірськолижний курорт України. Але не тільки взимку він вражає. Літом Драгобрат перетворюється на справжній рай для тих, хто хоче побачити Карпати в їхньому найкращому кольоровому розцвіті. Квіткові полонини, які вкривають ці гори, здаються казковими. Різнокольорові квіти виростають у таких обсягах, що цілу гірську долину можна вважати природним полотном. І, звичайно ж, місцеві пастухи, які все ще випасають своїх овець, зупиняються на цих полонинах і готують смачну бринзу. Це сир за старовинними рецептами, передаючи традиції, що не змінювалися за 100 років. У Бескидах, ще одному чудовому куточку Карпат, є залізничний тунель, що став справжнім карпатським дивом. Він довжиною понад 2 кілометра досі активно використовується. А поруч з ним можна знайти руїни стародавніх оборонних споруд, що нагадують про важливість цих земель на шляху до Європи. Це історичне місце, сповнене таємничості і загадок, в яких можна зануритися, якщо бажаєш дізнатися більше про стародавні часи. І, звісно ж, дерев'яні церкви Карпат. Це не просто архітектурні пам'ятки. Це ціла частина душі цього краю. Церкви, збудовані без жодного цвяха, дивують своєю унікальністю. Чому ж вони так побудовані? Справа в тому, що вважалося, що цвяхи, зроблені з металу, є нечистими, адже метал плавили у вогні, а вогонь уявляється як символ зла. Тому для будівництва храмів обирали лише деревину, а для основи використовували смереки. Це такі дерева, які росли на великих висотах. Саме це дерево, за легендою, допомагає захищати церкви від руйнування. Адже смола робить деревину особливо довговічною. Велика Карпатська стежка. Ще одна невід'ємна частина цього прекрасного краю. Це маршрут, який об'єднує найкращі і найкрасивіші місця Карпат. І пройти його – це ціла подорож не лише через гори, а й через себе. Цей шлях може зайняти кілька тижнів, і якщо пройти його до кінця, ви не лише насолодитеся неймовірними пейзажами, а й станете частиною цієї великої природної історії. Переживете все це своїми відчуттями і емоціями. Зі стародавніх часів Карпати були не лише домом для людей, а й для безлічі міфологічних істот. Тут серед вікових лісів блукають
лісовики, духи лісу, що охороняють природу і водночас можуть бути дуже небезпечними для неуважних мандрівників. Лісовик може заманити людину у глибину лісу і зробити так, щоб вона заблукала, якщо та не буде дотримуватися правил поваги до природи. Також у горах, за легендами, мешкає летючий змій, величезна істота, що має могутні крила і може навести грозу. У Карпатах навіть до сьогодні віруючі місцеві вірять у те, що вночі можуть почути його рев серед високих гір. І ще є Дунайський дракон. Він живе в горах і охороняє їхні скарби. Ті, хто вірить у ці легенди, кажуть, що це саме він допоміг сховати численні золоті запаси в надрах гір. І зустріч з ним може принести не тільки удачу, але й велику небезпеку. Одним із таких місць, де ніби зустрічається реальність і міф, є гора Піп-Іван, яка не лише славиться своєю красою, а й своєю історією. Гора Піп-Іван – це не лише популярний туристичний об'єкт, але й історичний символ Карпат. У 1938 році тут була збудована метеорологічна станція, яка згодом стала однією з найвищих на всіх Карпатах. І хоча станція вже давно не функціонує, її залишки досі можна побачити на вершині гори. Це було одне з важливих наукових місць для дослідження гірської погоди та клімату. На висоті понад 2000 метрів, де сила вітрів і часто мінлива погода, працівники станції зіткнулись із неабиякими труднощами, що лише підкреслювало важливість цього місця для розвитку метеорології. Погода тут змінюється дуже швидко, вранці ясне небо, а вже до обіду може здійснитися шторм. За ці умови навіть найсучасніша техніка давала збої. Тому станція стала справжнім викликом для науковців, які працювали там. До сих пір гора залишається одним із найбільш унікальних природних феноменів, до яких можна дістатись тільки долаючи суворі умови та незабутні краєвиди. І, звісно, Карпати – це ще й унікальна флора і фауна. Крім бурих ведмедів, тут можна зустріти косулю, рисі, вовка, дикого кабана, а також безліч інших рідкісних видів тварин. У гірських потоках і лісах живе плямиста саламандра. Яскрава, але обережна істота, яка є символом чистоти карпатських водойм. Також у гірських лісах можна побачити глухаря, одного з найбільших птахів Європи, або рідкісного карпатського тритона, який полюбляє чисті струмки й невеликі водойми. Серед рослин виділяються карпатська фіалка
Едельвейс Альпійський та Арніка Гірська. Такі цікаві назви. Вони відомі своїми лікувальними властивостями. Легендарна червона рута також є символом цього регіону, і багато туристів мріють її побачити. Гірські річки Карпат – справжній скарб природи. Їхні води не лише кришталево чисті, а й дуже холодні, навіть у спекотну пору. Найвідомішими річками цього регіону є Прут, Черемош та Тиса, які не лише живлять місцеву природу, а й створюють мальовничі водоспади та каньйони. В цілому в Карпатах дуже ще багато чого цікавого. Я сподіваюся, вам сподобалась ця коротка історія. Ставте вподобайки, відправляйте це відео вашим друзям, знайомим, родичам, домашнім тваринкам, які вчать українську мову. Чому б ні? І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Па-па!